Латана, перелатана дорога, що стала зіркою у соціальних мережах, з'явилася неподалік столиці в Ірпені. Слави вона набула після улюбленого способу українських шляховиків навести лад, тобто відремонтувати дорогу ямковим методом. Бо цього разу вони перевершили усі попередні яскраві досягнення своїх колег і залатали асфальтом вибоїни у ґрунтовій дорозі. Володимир Карабан. Робити тільки половину вулиці, а ось ці от ями залишити, як є.